мені здається, що саме ця відеозамальовка як найкраще дає можливість зрозуміти, що надія у нас є, надія на краще, те, що ми абсолютно вільно повернемося до звичного життя після завершення карантину. Однак це на нас ще тільки чекає. Ну а тим часом переходимо до наступної теми. Будемо говорити про акцію міні-скульптурки наживо, про онлайн-марафон з екскурсії з різних міст України. Тим часом з нами вже на зв'язку відомий туризмознавець Олександр Коваль. Пане Олександре, вам доброго ранку. Доброго ранку всім. А от буквально минулого тижня з Федором Шандером ми говорили про те, що для екскурсоводів тепер онлайн-екскурсії – це чи не єдиний формат фактично мати свою зайнятість. Розкажіть, будь ласка, як це стало таким рятівним гачком для кожного екскурсовода, який зараз безпосередньо цим займається? Ну, справді, онлайн-режим, він зараз об'єднує людей, оскільки карантин, ми менше можемо ходити, і в цей час ми спостерігаємо в різних областях України різноманітні прояви онлайн-екскурсій. Хтось почав це робити в Києві, там, в Одесі, в Чернівцях, там, у Львові, ну і в нас, зрозуміло, теж по Закарпаттю. От, і в групи екскурсоводів виникла думка, а давайте об'єднаємо, так скажемо, світ, ну, зараз поки тільки дві країни, але до перспективи ще приєднаються інші країни в проєкті міні-скульптури наживо, де можуть бути показані різноманітні скульптури. Почалися з Ужгорода, зрозуміло, це наша така ініціатива, ідея з скульптури, ну, нашого скульптора відомого. І сьогодні вже є була Угорщина минулого року, минулого тижня під час онлайн-лекції, екскурсії, а очікуємо інші теж країни. Я, коли знайомився з інформацією, прочитав, що онлайн-екскурсії відбудуться з Мукачева, Тур'ї, Пасіки, Ужгорода, Чернівців і Будапешта. Чому саме ці туристичні точки обрали? Ну, по-перше, це ті, хто вийшов вже на контакт з екскурсоводи, і ті, хто були готові вже саме в цю минулу суботу, в даному випадку, провести цей захід. Адже насправді є більше бажаючих, але є обмеження в часі. Адже вона ж не може тривати годинами, двома-трьома. Є обмежений режим тієї платформою, через яку йшла трансляція. І з другого боку теж йшла мова про те, про що говорити, а йшла мова про самоцінну інформацію. На сьогодні в нас є в списку близько, ну, понад 50 міні-скульптур, і навіть якщо на кожну закласти 3-4, там, 5 хвилин, то це, ми розуміємо, це великий час. Тому треба було обмежувати певну кількість. Зокрема, чому Будапешт, Чернівці або Ужгород, наприклад, так, взяти навіть той же міні-скульптуру Ференса Ліста, вона є в трьох містах. От, тому шукали такі певні принципи, які поєднують ідеї, скульптури, той же кубік Рубік, він є в Будапешті, є в Ужгороді. І по такому принципу підбираються локації, щоб була певна ідея. А мені дуже сподобався заголовок до цього проекту, його озвучую. Маленькі розміри, які не заважають їм відігравати гігантську роль у єднанні людей і регіонів. Це дуже справді цікаво звучить. Як така діяльність допомагає у цей непростий час не втратити увагу до Закарпаття як до туристичного регіону? Ну, справді, падіння відбулося, інтересу в тому числі, так, адже люди більше дивляться за новинами, пов'язані з вірусом, і тут, якби, така альтернатива дати позитивну інформацію. Насправді, ну... Дозвольте, я спробую поставити ще одне запитання тим часом, поки маємо зупинку по зв'язку. Якщо ми говоримо про своєрідний... Туристів бачили мені скульптури, але багарання... Так, флешмоб, так, і тому він об'єднав людей, і як ми знаємо з минулого разу, що було понад 500 зареєстрованих в онлайн-режимі, а потім близько там 3000 буквально в перші 2-3 дні переглянуло це відео вже записано по факту. Тобто вони є резонансом, вони є цікавими, і відповідно вони зараз зберігаються в інтернеті, а люди, ну, ті, хто побачив, чув, о, ми чули, ми хочемо приїхати, хочемо побачити. Особливо воно співпало у нас з періодом світіння сакур минулого тижня, так, це був такий наш піковий день цікавий, от, люди хотіли їхати, не змогли приїхати, так, і таке поєднання Ужгород, Закарпаття, туризм, відпочинок, внутрішній, бажання людей приїхати, воно все підтримується. І коли тільки можна буде, люди приїдуть. Все буде добре. А мені згадалося дуже цікава річ, це так само акція із встановлення в Ужгороді так званих карт-ракурсів. Коли про них розповідали абсолютно різні спікери, про конкретну карту, про конкретний ракурс. Фактично карту, що саме через неї можна було побачити. Чи є тут зв'язок між
цими акціями? Ну, все за все, це буде інша акція, так, вона буде, ці ракурси, так, тому що не всі карти є біля лінії скульптур, так, але вона, але майже кожна карта розкриває певний потенціал певних об'єктів, архітектурних в тому числі. Тому однозначно це теж певний момент. Адже коли з'явились міні-скульптури, коли з'явились карти, то вони, по суті, збільшили на 2-3 години там оглядовість міста як екскурсію через там призму нових емоцій, які вони відображають або викликають. Тому так, це буде продовження. Але незалежно від того, буде карантин чи не буде, воно буде все рівно. Якщо ми говоримо про онлайн-екскурсії, що допомагає робити їх максимально наближеними до живих? Можливо, наявність зворотнього зв'язку. Припустимо, якщо це екскурсія, це лектор і група людей. Чи є можливість створювати зворотній зв'язок, ставити запитання людині, яка безпосередньо веде екскурсію? Ну, в такому режимі, як, якому зараз є, це трошки складніше, адже це такий в 1.5-2-3 хвилинні включення екскурсоводів, так, і тут, що ж за це, тут часу не буде на задавання питань. Але разом з тим, є людина, екскурсовод, який проводить цю екскурсію, її дивляться люди, і теоретично можна з ними контактувати напряму, і потім замовляти. От ми вже маємо теж в Мукачеві, вже є двічі в тиждень проходить гарантована онлайн-екскурсія, яку люди можуть замовляти собі, спільно з з екскурсоводом домовлятись, так? І, по суті, це право кожного екскурсовода скористатися цією можливістю, заявити про себе і вийти в режим онлайн. Тут уже питання до маркетингу, да, і просування власного, ну, бренду екскурсовода і своєї цінності. Але насправді, да, ви праві, і це добра ініціатива проявити себе і потім, ну, встановлювати контакти з екскурсантами, з тими, хто цікавиться подробицями про життя міні-скульптур, чи, можливо, їхнє походження або якимись історіями. Абсолютно правильно говорите, дуже багато чого залежить від маркетингу. Нині такі акції, це суто волонтерство, чи все ж таки пряма задача екскурсії, навіть комерційна складова, тому що туризм – це завжди заробіток? Дивіться, завжди влада каже, що туризм – це пріоритет, але в даному випадку це повністю волонтерство, ініціативи там лідерів певних людей, які, яких ви бачили через ті ж відеоекскурсії, онлайн-екскурсії, абсолютно. Тобто це повністю ініціатива волонтерська. Вам дякуємо за конкретні відповіді на наші запитання. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про акцію «Міні-скульптурки наживо», яка відбудеться вже цієї суботи, 2 травня. Йтиметься про онлайн-включення про міні-скульптурки з різних міст України, а також Угорщини, зокрема з Будапешта. З нами на зв'язку був відомий туризмознавець Олександр Коваль.